Найперше, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію. Що зараз, яке становище в місті і в територіях, про які вам відомі, в місті, маю на увазі, в Херсоні? От про обстріли йдеться у інформації військових? Який результат, чи хоч би відносно спокійно? Мушу зазначити, що протягом декількох крайніх днів, вчора, зокрема, сьогодні ще зранку, відносно менше обстрілів порівняно з попередніми днями. На кінець тижня, якщо говорити про четвер-п'ятницю, це там 19-20-21 січня, то вчора було менше обстрілів, зокрема, в центральній частині міста. На жаль, по околицях міста і селах, які знаходяться поряд з Херсоном і на території прибережної до близької до річки Дніпро, відбуваються регулярні обстріли. А по місту, повторюсь, трохи менше було обстрілів, і наскільки ми розуміємо, це в результаті активних дій наших збройних сил, які регулярно контратакують і наносять ураження ворогу на лівобережжі під час їхнього розташування живої сили, техніки і підготовки до обстрілів мирного населення на правобережжі Херсонщини. Тобто просто зараз ЗСУ знищили вже достатньо багато їхньої артилерії, і вони вважають за недоцільне докладати тут більше зусиль, так, аби стріляти Херсон. Як і за офіційними джерелами, так і за моєю інформацією з лівобережжя, дійсно наші збройні сили нанесли ряд уражень по різного роду військовим об'єктам окупантів. І я думаю, що це, можливо, один із моментів, який зменшив кількість обстрілів по місту. Хоча є інформація, що достатньо велике скупчення ворога зараз неподалік від Херсону, саме свіжо мобілізовано окупантів-терористів, там скупчилися, це чергові мішені для наших військових. Пане Романе, а роз'ясніть, будь ласка, трішечки саме цю інформацію, якщо у вас є додаткове, якесь більше розуміння, що відбувається, чому накопичується, зокрема, і жива сила. От щойно я якраз звертався до даних, які Генштаб оприлюднив, що було переміщення, певна ротація з 18 до 21 січня, і переміщували особовий склад росіяни. Але були ось ці військові фактично тільки зі стрілецькою зброєю або навіть без неї, без захисту, без якоїсь великої техніки. Що за причина такого переміщення і наскільки, можливо, багато такого на території області поки що не підконтрольні, відбувається взагалі? Перше, це те, що вже там підготували чи просто там одягнули, що могли, окупанти своїх свіжо мобілізованих терористів. Проводять вони зараз ротацію на лівобережжі Херсонщини, тому що там в основному знаходились підрозділи, які були виведені з правобережжя, які стояли постійно в бойових діях на правому березі Херсонщини, і вони зайняли позиції, які підготовлювали на лівобережжі. Я так розумію, що їх зараз змінюють на свіжих мобілізованих, військовими важко називати, знову ж таки, терористів, окупантів. Це один момент. Інший момент, я думаю, що всю техніку, яка більш-менш боєздатну, намагаються звідси перетягнути в місця більш інтенсивних боїв. Це напрямок Запорізький, це напрямок Бахмута-Соледара. І, мабуть, цією силою і мінометами, там, стрілецькою зброєю просто хочуть створити таку певну масовку для того, щоб показати, що тут є війська в достатньо великій кількості, щоб попередити контур наступу наших збройних сил або переправку на лівобережжя Херсонщини. Але кількість, ви констатуєте, що зменшується загалом кількість російських військових терористів? Я мушу зазначити, що завозять вони, вони концентрують сюди ближче до Дніпра, концентрують свіжо мобілізованих окупантів, вони тут збільшується концентрація ближче до Херсону, до Дніпра. Це може бути як і ротація безпосередньо з місць розташувань поряд з Кримом, там, наприклад, в районі Каланчака, Чаплинки, Генічеська, просто їхнє переміщення, а може і бути завезення вже з місць
там їхньої підготовки баз або тренувань після проведеної мобілізації в Російській Федерації. Пане Романе, що вам відомо про становище зараз цивільного населення на нині непідконтрольних територіях? Що роблять росіяни із ними? Ми розуміємо, що чули вже так повідомлення, що в найближчих до Херсона правобережних населених пунктах там утворювався іноді такий своєрідний вакуум влади, іноді через вкрай жахливу гуманітарну ситуацію людям за краще можливо було би залишати ці місця. Як зараз виглядає от ситуація для цивільного населення нині на підконтрольних територіях? Це суцільний терор для мирного населення, геноцидом по-іншому це і не назвеш. От максимально вони намагались депортувати населення в сторону Криму, в сторону Російської Федерації. Ті, хто залишився, це постійні фільтраційні дії, це постійний терор, перевірка. От і під тиском наших збройних сил, під постійними обстрілами окупанти мечуться, їм потрібно здійснювати якісь дії, і вони цю всю агресію і страх викидають безпосередньо на мирному населенні, тероризують їх, обходять по житловим будинкам, по вулицям, постійно зупиняють. Тобто в цьому контексті загарбники-окупанти не змінили свою тактику. Вони як були ордою, яка прийшла захоплювати і вбивати, так вони і залишаються. І ситуація, на жаль, тільки погіршується. Максимально захоплюють приватне житло, виселяють, переселяють мирних мешканців, відбирають майно, тобто нічого не міняється в їхніх діях, терористи є терористи. Дякую вам, пане Романе. Радник міського голови міста Херсон Роман Головня був з нами на прямому зв'язку. Отримали ми інформацію про поточну ситуацію на Херсонщині і рухаємося до наступних.